Івано-Франківський ураган поступився одеській команді «Епіцентр К «Авангард» у восьмому турі екстраліги чемпіонату України з футзалу. На 11-й хвилині ураганівці заробили право на пенальті. Його вийшов пробивати Олександр Гірка. Однак воротар суперників Дмитро Бутов впорався з цим шестиметровим ударом. Перший тайм завершився нульовою нічиєю. У другій половині гри «Епіцентр» першим відкрив рахунок після однієї з небагатьох атак на ворота Романа Колтка. Автор голу – Сергій Коваленко. На 36-й хвилині одесити подвоїли рахунок на свою користь. Наприкінці гри івано-франківці у відповідь забили гол престижу. У підсумку рахунок 2-1. Та зрівняти його ураганівцям не вдалося. Для одеситів це перша перемога у чемпіонаті. Вони завоювали 3 очки. Ми змогли змінити негативну ситуацію, яка склалась. Скільки ігор і все без перемог, очків. Для нас дуже важливо, що ми в себе вдома добре зіграли. Ми боролись до останньої секунди і, я вважаю, результат заслужений і достойний. Зіграли дуже достойно. Івано-франківці програють вп'яте і опускаються на останню 9-ту сходинку турнірної таблиці. У них 2 очки. Ми сюди не планували навіть за ніч їхати, щоб перемогти за 3 очками, але так сталося по грі, що треба було вже відігрувати один м'яч, пропустили другий, і так вийшло, що вже треба було забивати мінімум 3 голи. Але у цій грі нам не вдалося. Наступну гру ураганівці проведуть 11 листопада проти команди «Кардинал Рівне».